Наше майбутнє – це є наші дітки. Дуже приємно, що в нашому селі функціонує садочок, тому що діти – це є молодь, це є життя нашої країни, нашої держави. У нашому садочку функціонує дві групи. У нас є 49 дошкільників. І дуже приємно, що у такий нелегкий час є людина, яка допомагає і може допомогти дошкільному закладі, допомогти нашому селу у благоустрої. Це Степан Матвійович Троян. Завжди, коли ми звертаємося до нього про допомогу, він ще ніколи нам не відмовив. Він завжди допомагає діткам, допомагає нашому селу. У народі кажуть: творіть добро, і вам воздасться.